яскравий музикант, ентузіаст духової музики, ініціатор міжнародних фестивалів духових оркестрів у місті Долина Ярослав Скайп'як! It's in your day, it's in your life, follow me, and I'm feeling good. Солістка Галина Курус. Just flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.
Thank you.
приємно, що молодь України доводить невичерпність любові нашого народу до музики, як найбільшого його скарбу. Нехай же і надалі багаті музичні традиції нашої культури та інших країн світу пробуджують найкращі порохи людської душі. Бажаємо організатору Королівський Лев, пану Андріану Леськіву та всім учасникам далих виступів і подальших успіхів на їх творчому шляху. Thank you.